Всім приветик, добрий раночок. Ви на каналі «Моє життя». Мене звати Світлана. Біжу в поліклініку. Лікар вже вийшов з відпустка. І треба Ігорю таблетки. У нас хмарно. Дощик іде 2 дні. Слава Богу. Калюжий. Ще хочу допомогти. Побачу, тітка Ганочка в лікарню привезли на перевірку. То зараз піду, я знімати нічого не буду. Ну піду, там щось трошки їй допоможу, треба хірографію пройти їй. Серце таке все, тому що погано їй. Ідемо вже під зонтиком з вами. Під парасолькою. Ви знаєте, насмарк, сльози течуть, переміна погоди. Сиро. І зразу, бачите, насмарк. Спішу. 8:30 вже. Треба встигнути. Тому що... Здрасте. Щоб менше було людей. Нехай ви сьогодні вдома, слава Богу. Думали, так раділи, що підемо в ліс, то збираємо ще трошки ягод, бо треба щось же по копійці заробляти. Хоча б мене, видно, це на цю погоду все крутиться. Я вже ці таблетки їм жменями від давлення. Воно десь защемляє це все і не можна навіть давлення збити. Але хоча б по чуть-чуть, сидячи на колінцях, добре на 500 гривень набрати, ви знаєте. Михайлович то каже, погано, ну, то чого ти? Я кажу, ну вже тоді, як я буду геть падати, ну таке буває, то я тоді не буду брати. А так як ще терпімо, я себе перемагаю, так не треба, я знаю. Але сьогодні, бачите, погода, сиро, поїхати хворобу достати ще, теж не виход. Калюжий. Ну, якраз сьогодні хоча б порішаються діла трошки. Тому що назбиралося в мене трохи роботи. І треба ще буде на базар перебігти. Там мене Ігор брав долги. Отаке, коротше. Життя. Життя. Це не поле перейти. Життя, як на довгій ниві. То може вона от серця та настоячка? Я вже не знаю, на що. Так довго не виносять результат. А ти Колі можна позвонити Колі тут? Я зараз позвоню Колі. Але йому не треба. А чого позвонити? Я не знаю. Провірають. Подо десь болі, там ще вона желудка, подивіться. Все, Колечка, ми зробили мамі усе УЗІ і подивились желудок, що там є камінчики. Потім вона буде у жовчному, усе буде нормально. І трошечки серце, і будемо лічитися. Все, мої хороші, я порішала діла, Ігор, он накупляла таблеточок багато. Дивись, яка чорна хмара. Михайлович приїхав на встречу. Михайлик. Привіт. Тому що нам треба було підписувати дуже далеко, то я кажу, бери скутера і їдь у больницю підписуй. Бо, ну, як же, ці препарати купити так не купиш, їх треба все по рецептах. Табаку 5 купили і тітку Ганочку відправили вже ми додому. Тітка Ганочка поїхала, Колечка, ви будете там дивитися, уже вона, Женя її повіз додому, страшного нічого немає, трошки в'є сердечко і там камінчики у почках, у жовчному, але це возрастне, сказали, що ну, вона вже багато годів і каже, ну вона молодець, посередині вона не всі такі молодії. Але вона втягала колодки і підірвана. Вона зараз показує, що їй болить желудок. Це золотник, там де желудок.
Все там, яка є у середині, сказала нормально, подивилася врачиха. Дуже дякую, дуже хороший лікар від Бога. Взагалі я попросила, все зробили, все провірили. І виписала їй таблеточки сердечні. І ще там десь Женя виписав таблеточки їй теж у сімейного лікаря. І вона буде їх приймати. Так що вона заробила, що в її невралгія. І от їй треба пити ці таблетки і тягала. Я тоді, коли приїхала, вона дрова натягала, я лічно не могла, вона себе подорвала. Ну, таке. Так що задишків є, нема, серце є. Бог дай каже, щоб було у молодих таке серце. І все. І дає їй та проблемка, що ось вона є 2 місяці. Так що все зробили. Більше, ну, зробить більше нічого вже і не треба. Так що все, мої хороші, я рада, що все ми провірили тітку, і тітка поїхала довольна. Звісно, більше їй помогло. Таблетки там хороші є, Женя їх, казав, покупляє. Все, так що ми вас любимо з Михайловичем. Да? Посилаю вам хорошенький позитив, настрій, і беріть себе в руки, і до роботи, настроюйтесь, підкрашуйте губки, і йдіть себе, заставляйте і вперед. Так що я вам всім передаю приветик. Ми сьогодні зробили дуже багато роботи, вже зранку, з Божою, звісно, допомогою. Дякую я дуже врачу, Світочка медсестра і Алла врач. Я вам дуже дякую, що ви допомогли мені. Ми провірили мою із села тітку Ганночку, допомогли. Нехай вам Бог дає здоров'я. І вам, Танечка, моя підписниця, дуже великий привіт і вашій сім'ї. Бережіть себе, ми вас всіх любимо, поважаємо. Тьомцік-тьомцік, пока. Так. Михайлович мене везе, захотів він уже побути за рулем. Ну, хай везе. Кажу, провези, бо він каже, чогось як я їду, то мені дуже спокійно. А як ти мене везеш, то каже, ти швидко їздиш, але я помаленьку їжджу, чесно. І ви з нами проїдетеся. От так-то, трошки вітерець. З вітірком проїдемо, зараз поїдемо в газову контору. Нам треба там рахуночок помінявся. І нема квитанції. Бачите, який вітерець? Михайлович, як класно з тобою їхати. Так, водійте, люди йдуть. Я дивлюся, чи поліції немає. Ха-ха, поліції. Біла машина ззаді, я білом повернулася. Так. Хто з міста? Дивіться. Саша поїхав. Все, виключаюся, трошки прокаталися, хватить. Мої хороші, мої любимі, я зайшла трошечки на секундочку в парк. Бачите, замітають, порядочки наводять. Ось дощі, калюшки такі в нас, був дощик поналивало. Фонтанчик не робить. Дивіться, скільки води. Тут мої онуки гуляли. Буду говорити, гуляли. Ви знаєте, виходить сонечко. Уже, ви знаєте, хочеться, щоб було тепло. Тому що я, бачите, я оділа курточку. Але в лікарні то нібито як душно було, млосно. Я витирала й лоба. Чогось сердечко тарабанить. Але все одно не здаваємося. Я тримаюся і хочу, щоб ви трималися. Тому що ми живемо. Якщо ми живемо, нам Бог дав життя, значить, тримаємося і буде все добре. Да, Михайлович? Ось кофе, Далмаур.
Ой, полкілограма. 263 гривня. А ось ору 219. Оце не знаю, наверно, це хороше. Треба буде подивитися, по чому воно. 381 гривня по акції, так 441. Це у зернах кілограм його. А це вообще ось до. Класне. Таке треба купити. 379. 447 воно стоїло. Замерзла як собака, що мені Михайлович дав скутера, ждав мене біля АТБ, каже, єдь. Боже, мені так жалко Майю, що нам робити, блін. Ну я їм і любувалася, блін. Чи їх підв'язати можна? Їх можна потім підв'язати, так. Ну, якщо не поламались, бо бачу, одна виломана. Нічого там. А ми палки позаставляємо туди, позабиваємо і прив'яжемо. Тільки сьогодні. Бо їм буде гаплик, ну що, на що ж я буду тепер дивитись, любуватися? Замерзла як собака, по масло ще їздила у Брусіловське, там хороше масло, кстати. Селянське по 183, чи поскільки це мені посоветували, я так і беру там. Дуже добре, таке аж сладкувате. Я дуже ну, відчуваю вкус і ці, я не можу, і ковбас не можу їсти. Останнім часом зовсім пропав апетит. Я навіть сьогодні ні чаю, і зараз скоро буде обід. Я ні чаю, нічого не можу пити, ні. От, кажу, треба буде, напевно, щось так провірати, боюсь, щоб нічого пану не було. Ну, постійно дуже страшно тошніти, і все. Мені такого раніше це ж не було. Ну, було, що коли давлення, то тошнота. А щоб так було уже постійно, і ніби то, як отут, ось тут больно. Отут. Бачите, знову сонечко вийшло. Недавно була хмара. Ну, ніяк, вже все, куди їхати? Вже нікуди не поїдеш сьогодні. Сьогодні просто тихенько буду просто відпочивати і все. Покупляли там дещо. Ну, таке, що треба було. Масло купила, да. Ці таблетки побрала. То рада, що порішала трошки ділов. А заїхала на щодо, щоб рахунок там узнати новий. Там людей стоко, там де по газу зробили тут у нас у центрі. Я і не схотіла. У мене там є на квитанції номер телефона, там де приходило. То можна дзвонити, бо вони принесли таку цю брошурочку і можна буде поперезвонювати, може якось через телефон воно буде дещо узнати. То може попробую, якщо дозвонюся, бо часто коли дзвониш, то не можна дозвонитися. Краковець чи як? Забула вже вроді. Боже, Дося, щасливої вам дорожки. Я переживаю, щоб все було добренько, щоб вам Бог дав силу. Вже якось вистоять, дуже довго стоять, дуже довго виїхали вчора ще вечором. Я дзвонила, по-моєму, пів дев'ятої, вони вже були в дорозі. І вони ще стоять, ну це 1500 кілометрів. Зараз стоять на границі. Дуже довго, дуже страшенно велика черга. Так що у нас опять сюрпризик. Доця з онучками їдуть вже в Україну. І я дуже рада. Переживаю. Переживаю, тому що хочу, щоб бістріше. Там маленькому 3 годіка, а старшенькому 9. Ну, дуже тяжко. Дорога дуже тяжко. Ну. Я казала, кажу, ви мусите вистояти, як, ну, всі ж люди, нічого не зробиш, від цього ніде не дінестя, треба просто терпіння і ждати. Не знаю, скільки вони будуть ждати, щоб щось дуже довго. Я розчитувала, що вони вже на вечір будуть у нас, вдома в Житомирі, але навіть не знаю, мав вночі приїдуть. Не знаю, зараз вам покажу свої мальвочки. Я вже сьогодні нічого не буду знімати, мої хороші. Вже просто трошечки зараз поп'ю чайок і хочу відпочити. Покажу мальві, це просто жах. Просто жах. Я вже взагалі переживаю, Віталь, не знаю. Ось дивіться. Бачите? Я не... Ну що ж ти, Михайлович? Що ж ти, Михайлович, кажеш ні?
Ну що ж ти кажеш, ні, як да. Боже мій, Боже, плакати треба. Ти не піднімеш, він зараз побачить, бо він мені не вірить. Да, їх акуратно піднімемо. Ну тут я, іди подивись, він зломана. Ось, додивись, бачиш? Ну, а ця, якщо ми будемо піднімати, вона не буде ломатися? Ні, подожди. О, слава Богу, піднімається. Ні, ні, то ми зараз не будемо два рази. Не будемо, ми якось його прив'яжемо. На льонька положи. Положи. І якщо ми ще... Ай-яй-яй. Я туди заб'ю штирада. Ой, господі. Да, ой, хорошою такою ніткою. І ось, бачиш, красота. Ну, ці теж прив'яжемо сюди. Палочку заб'ємо. Ну, чіпай поки. Пару разів ми його туди-сюди і виломиться. Треба таке, ну, щось убрати, щоб ні. Все, мої хороші, буде коротеньке відео, може й довге, не знаю. Я скажу вам до побачення сьогодні, на сьогодні. Ось покажу вам Маліночку. Гарного вам дня, настрою. Всього вам найкращого, пока-пока, як завжди я з вами і люблю вас.